Буду з бюджетом, з бюджетними видатками, з медиками, з освітянами. І повірте, якщо навіть там будуть що вакцини, вакцинація, будуть велика проблема. Тому що цих грошей в Україні не буде. А якщо і будуть, то повірте, це точно не 702 мільярди тої дири, які Україні потрібні. І ось тоді ви будете біля стояти корита і будете просити всіх інших благати, щоб вам допомагали. Але зараз думайте і переконуйте своїх колег, що потрібна якась зрозуміла логіка дій безпосередньо, якщо ми хочемо подолати економічну, в нашому випадку, кризу. Дякую. В стосунках з Міжнародним валютним фондом, Зеленський спочатку грав такого студента-двієчника, який все намагається робити в останній момент. В сподіванні, що його викладач, суворий, але все ж таки викладач, та, пробачить і скаже, зробив хоча б щось, дамо хоч трошки. Але насправді зараз він грає ображену дитину насправді. Бо тільки Міжнародний валютний фонд поїхав з України, одразу з'явився законопроект, ініційований нібито Кабінетом міністрів. Але ми розуміємо, що він з'явився з Банкової, який, наприклад, руйнує незалежність Національного антикорупційного бюро. Навіть не те, що руйнує, а ініціює створення двовладдя. Бо, з одного боку, не говорить про звільнення діючого директора, але говорить, що коли ми приймемо цей законопроект, то виконуючим обов'язки директора Національного антикорупційного бюро стане перший заступник директора антикорупційного бюро, який буде на той час. Отак просто. І це не маркер, це така здоровенна червона пляма, яка говорить, говоріть, а ми собі робимо. Питання привату. Вчора було питання до Венедіктової, яка в кращих традиціях ока Государєва розказувала про збільшення надоїв, про те, що сонце стало раніше сходити. А насправді банальне питання, чому не підписуються, чому не йдуть в суд справою приват, яка вже виїдена, переїдена, якщо просто слухати детективів НАБУ, всі експертизи вже кілька разів зроблено. Відповідь була проста, мені потрібні ще експертизи. Експертизи потрібні до того часу, поки справа розвалиться за кордоном, чи до якого часу? Наступне питання, знову ж таки, дуже практичне. Питання Татарова. Напряме питання. Генеральний прокурор, людина, яка відповідає за всі супровід справ і про те, що ти говорив про великі корупційні кейси, коли справа буде принаймні повернута в Національне антикорупційне бюро? З підконтрольованого, 100% підконтрольованого президенту Державного бюро розслідувань, да, яке до цього часу, от скільки ми вже прийняли закон, до того часу не може розпочатися конкурс. Не можна розповідати людям про те, що 18% – це нормально, тому що ми обкрадаємо таким чином наших дітей. Це можна говорити, коли країна тільки що зайшла в війну. Але коли в нас, коли... попередники, на які ви так нарікаєте, не дивно чому, та? Ми не говоримо про 19-й рік, ми говоримо про 17-й. Та? Тому що золотовалютних запасів в 19-му році було ще більше, але вже частину їх проїли. І це найгірше, коли ми їх проїдаємо. Чому? Тому що ми руйнуємо свою стійкість. А пам'ятаємо першу частину цієї передачі. Ворог не чекає. І якщо в нас немає стійкості економічної, купити українського суддю, купити українського чиновника, купити Смотрящего, купити Тупицького, який очолює Конституційний суд, і раптом виносить зовсім неконституційне рішення, буде набагато простіше. І оце величезна проблема. Міжнародний валютний фонд нічого не вимагає того, чого нам не треба. Судову реформу Зеленський обіцяв, будучи кандидатом в президенти, обіцяв оці всі закони, які він зараз вніс. Але, вносячи зараз закони, профільний комітет їх відправляє в Венеційську комісію. Що в цей час відбувається? Дозволяється суддям проводити з'їзд суддів, обирати нових членів по старій системі. І потім їх вже ніхто не скаверне. Тільки ці судді будуть нібито Зеленського судді. Як показує практика, вони будуть судді Вовка з окружного адміністративного суду, чи ще гірше судді Портнова, тобто ще однієї агентури Путіна. Тому не для МВФу це все треба. Нам дешеві кошти і виконання реформ потрібні для українського суспільства. Бо якби ми не руйнували традиційну українську ходіння по колу, коли ми отримуємо першу частину, дуже важко отримуємо другу і майже ніколи не отримуємо третю. Чому? Бо не виконуємо.
Якщо ми далі будемо так працювати, це буде дуже погано. 18% те, що в нас є, що їсти, це не ознака того, що нам треба говорити. Але найгірше це було в виступі Данила, це, знаєте, це відмежування. Вони там домовляться, хто вони? Колеги, ви вже влада. Ви виконаєте, ми підтримаємо. Ви виконаєте, буде ситуація добра. І про 25%, що зросло чи повернули, поки люди це не відчули на кишенях, це просто мертва статистика, яку дуже класно показувати, але поки що вона ні на що не впливає. І це показово. Коли тільки виїжджає МВФ, знаєте, типа кіт на дворі, миші пляшуть. Та? Тобто в даному випадку, тільки МВФ виїхав, одразу починають шукати винного. Зараз інформація з Банкової, що винним оголосили влада Рашкова на представника України в Міжнародному валютному фонду і будуть дуже там шукати важливості його змінити. Чому? Тому що він не переконав не дати гроші, а притримати оцю позицію, як свого часу переконали Тупицького притримати рішення про руйнацію антикорупційної системи. Не втримаєте. Тут треба або робити, я розумію, що справді з тобою важко дискутувати, бо там були б такі, як ти, ми б вже провадили судову реформу. Були б такі, як ти, ми б вже очищали суд від корупціонерів. Були б такі, як ти в більшості, та? В переважній більшості. Питання би привату і додаткових експертиз імені Венедіктової не стояло. Але і Венедіктової не було б. І ДБР би працювало. І наситника би не тиснули, а дали би допрацювати і запустили би нормальний конкурс на наступника, тому що нема підстав для звільнення. Але в більшості, на жаль, не тільки ти, а і Данило, та, який розказує, що хтось там домовиться. Вони домовляться. Ви домовляєтеся, краще просто виконуйте те, що обіцяєте. Тому що якщо в червні пообіцяли, в вересні не виконали, очікувати, що вам в лютому скажуть, знаєте, ми вам ще дамо, воно не працює. Ти це прекрасно знаєш. От попрошу наших шановних експертів, вони от послухали депутатів, хто має рацію, на вашу думку? Ви знаєте, от для мене дуже приємно насправді чути політиків, які вже настільки чітко говорять, зокрема, і про економічні наслідки.